Тож, доброго дня. Давайте сьогодні трохи поспілкуємося про налаштування помола. Хочу від себе додати, що правильне налаштування помола все ж таки на мілітах, ні вонах треба робити на зібраній кавомашинці. Я загалом роблю так. Розбираю, знімаю оце регулювачне кільце. Трохи далі я покажу, які в нас варіанти будуть налаштування. Після чого налаштовую помол. Вручну міняючи цей положення цього регулятора. Всі міліти працюють без датчика води. Тобто, якщо ви датчик води знімете, підключите отак трубочку, все окей, буде працювати. То бокову стінку просто знімаєте. Давайте дивитися, що в мене. Наразі в мене вийшов такий помол. З одного боку, він трохи великуватий. З іншого боку, якщо виходить гарна кава, а давайте подивимося, яка вона в нас виходить, то, можливо, цього і вдосталь. Величина помола дуже різниця від кавових зерен купажа, тої кави, яку ви п'єте. Так, давайте стартуємо. Кава просто міняє смак від величини помолу. То якщо ви вибрали мінімальний помол, який зможе продавити ваша кавомашина, ви отримуєте, звичайно, максимально насичену каву. Але при цьому вона дуже яскрава по смаку. Не завжди це добре. По-перше, це буде вас наповнювати енергією, скажімо так. Ну, і в гарному, і в поганому сенсі. То енергія – це в нашій каві, це в будь-якому випадку це кофеїн. Чи потрібна вам надлишкова доза? Ну, є хто любить, є хто ні. Це кожен для себе обирає, звичайно. І от, якщо ми дійдемо до... Дивіться, яка краса. Навіть вона так, виглядає як лате. Така висока пінка в цій каві. То, ну, чесно кажучи, я не думаю, що варто перебирати з помолом, робити його ще менше. Хоча візуально, дивіться, звичайно, це можна робити. І чим менше ми робимо помол, тим важче працювати кавомашинці. З одного боку, це все одно. Це ж це кавоапарат, він розрахований на важку роботу, повинен працювати. А з іншого боку, з налаштуваннями ви в якийсь момент зробите мінімальний помол, який зможе продавити кавомашина. І тут буде погано. Чому? Тому що міліти, коли не можуть продавити каву, роблять відбій приготування. При цьому вони дуже полюбляють загнати залишки кави в верхній поршень. Там є крема-клапан, який збере вам залишки кави отам під ситом. Після чого кавомашина заб'ється і треба буде верхній поршень розбирати і чистити. Тож це проявить себе тим, що ви будете готувати каву, наче кава подається в заварну камеру, кавомашина починає готувати, потім натужна робота, може пшик якийсь, після цього напис «заповніть систему». Це да, ви перебрали з мілким помолом, забили собі верхній поршень. То краще так не ризикувати. То так, так, давайте перейдемо до кавомолочки. Зараз зніму бункера і плюс-мінус покажу, які положення в мене зараз. Тут нові журнала стоять і які положення я рекомендую ставити на кавомолку. Давайте з новими жернилами для прикладу. Тож, дивіться, як ми обираємо, як поставити регулятор в кавомашину. Налаштували, вибрали собі необхідний помол, який вважаєте стандартним, але, допустимо, ще два кліка є до мінімального положення, на яке ми не будемо заходити, це ризиковано. От. Начепили кришечку. Тепер одягаєте наше регулювачне кільце. Потроху не поспішаючи. Є. Ну, я його зафіксую потім. І дивіться, знаходите положення. От я лишу на цьому положенні. Це в мене вистачає і для ходу вниз. Про всяк випадок. Все буває в житті таке. Це, допустимо, треба лишати собі варіативність. Після чого зафіксовуєте це кільце
і збираєте знову докупи вашу кавомашинку. Отак ви вибрали мінімальне значення. На моїх жорновах, давайте, на всіх жорновах є мітки з заводу. Вони зроблені з синім або, наче, зеленим кольором. От, давайте дивіться, от вони в мене. Я собі на нових жорновах зробив на 2 кліка менше, ніж стандартне заводське значення. Чому? Тому що нові жорнова, вони досить високої якості. На сучасних мілітах навіть спеціальною наклейкою заклеюють мінімальне значення. Тобто десь отак заклеєно з заводу і там пишеться до якогось пробігу не чіпати оце значення. То жорнова з часом стираються, втрачають свої якості, десь за 1000 штук вони притерлися вже, і ви можете собі викручувати ще менше. Але коли нові жорнова, не треба ставити по міткам, треба ставити трохи більше. Десь так. Ну, дякую за увагу, сподіваюсь, додав ще цікавинки, підказав, як не втрапити в халепу, бо і сам часто попадаю з цими налаштуваннями. Перебираю, чесно кажучи, але завжди шукаю власні налаштування для суперміцної кави. Є таке, не без того. Дякую за увагу, до побачення.